Восьма ранку, на часі новини, у студії Надія Драганчук. Вітаю. Екобус збиратиме небезпечні відходи у Хмельницькому. Його придбали для комунального підприємства «Спецкомунтранс» за кошти із міського бюджету. Як повідомив виконуючий обов'язки директора міського комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Микола Ваврищук, у перший рейс екобус вийде сьогодні. Біля торговельного центру «Дитячий світ» можна буде здати відпрацьовані батарейки, люмінесцентні лампи та ртутні термометри. Працюватиме екоавтомобіль з 12-ї години. «Спецкомунтранс» заключив угоду з сертифікованим підприємством, яке має право і ліцензію на транспортування, зберігання і знешкодження даних небезпечних відходів. Відповідно, «Спецкомунтранс» буде займатися функцією лише збору. Сьогодні моя колега Тетяна Пресикар працюватиме на майданчику біля дитячого світу. Про перший виїзд екобуса вона розповість у вечірніх випусках новин. На забіг здоров'я хмельничан запрошують медики міста. Захід організовує Хмельницька громадська організація «Лікарський клуб» імені Степана Руданського та Хмельницька краєва організація Всеукраїнського лікарського товариства. Забіг «Здоровий лікар, здорова нація» відбудеться 16 червня у парку Чекмана. Участь у ньому візьмуть медики, також запрошують усіх бажаючих. Стартують від літнього кінотеатру о 10-й годині. Там буде відмічена траса стрілочками. Це буде приблизно 2,5 кілометра по парку. Для тих, хто не зможе пробігти 2,5 кілометра, буде альтернативна траса на 1 кілометр. Основний девіз забігу – не біжи до лікаря, біжи разом з лікарем. Ми підкреслюємо те, що медики за здоровий спосіб життя, за те, щоб зміцнювати своє здоров'я і менше звертатись до медиків. Флешмоб «Вільні обійми» відбудеться завтра у Хмельницькому о 18:30 на Проскурівській. Люди у піжамах обійматимуть перехожих, повідомив організатор акції Дмитро Прудивус. За його словами, такий флешмоб в центрі міста влаштовують щороку. Мета – подарувати хмельничанам гарний настрій. На цьому відео ви бачите, як флешмоб відбувався торік. За словами Дмитра Прудивуса, починалася акція з трьох учасників. Приєдналися до неї 25 перехожих. Рожеву виставку відкриють сьогодні у галереї на Проскурівській у Хмельницькому. В експозиції будуть картини, фотографії, інсталяції, предмети побуту. Усе рожевого кольору. Організаторка проєкту – хмельничанка Аніта Немет. Рожевий, він наповнений цими стереотипами і дуже різним баченням цього кольору, тому що асоціативний ряд дуже широкий, адже цей колір навіть з історичних причин і перипетій він постійно міняв свій контекст, він має свої певні політичні прив'язки. І, власне, ця виставка, вона певною мірою, ну, це такий живий організм, який по-різному реагує на простір, на час. І в даному випадку саме цим організмом, цими шматками, фрагментами є роботи художників, які були запрошені до цієї виставки. Головний меседж виставки, каже Аніта Нема, це заклик до змін. Тут є предмети інтер'єру, і, якби, які можуть, ну, які запрошують насправді відвідувача відпочити, подумати, почитати, тому що деякі мистецькі твори, вони якраз виглядають як побутові предмети, які насправді можна дослідити. Рожевий – це колір, який завжди міняє контекст, він міняється. Ну, як і відтінки, які з'являються, і як ми їх можемо сприймати. І хочеться насправді, щоб суспільство мінялося разом із усіма цими процесами. На виставку відвідувачі зможуть принести власні роботи рожевого кольору, які стануть частиною загальної композиції. Відкриття виставки відбудеться сьогодні о 17-й годині. Побачити її можна буде до 5 липня. На цьому наш випуск завершено. Ще більше новин дивіться та читайте на офіційному сайті та сторінці у Facebook. Наступний випуск не пропустіть о 8:30.